Ви дивитесь новин на телеканалі С+. Мої вітання. Сьогодні у випуску: чи готові слов'янці сплачувати 3 гривні за одноразові пакети та нова вартість палива. Про це не тільки за мить у матеріалах моїх колег. В Україні з 1 лютого ввели мінімальні роздрібні ціни на пластикові пакети. Скільки тепер українці будуть сплачувати за пакети у магазинах, як ставляться до таких нововведень жителі Слов'янська та як тепер будуть виходити ситуація, це з'ясовувала наша знімальна група. З 1 лютого в Україні подорожчали одноразові пакети. Уряд встановив на них мінімальні роздрібні ціни. Тепер магазини будуть зобов'язані продавати їх не менше, ніж за 2 гривні. У такі невеликі пакети покупці часто набирають овочі, фрукти та крупи. Вони не були безкоштовними і раніше. Магазини встановлювали на пакети символічну ціну 10 копійок. Ось такий пластиковий пакет без ручок та боковими складками буде коштувати 2 гривні, а вже такий з ручками та боковими складками – 3 гривні. Ого! Ніхрена себе. Зачем мені такий дорогий? Раніше було безплатно, їх в упаковку давали, а тепер все за гроші. Ні, це не годиться. Заборона на безкоштовні пакети в Україні була анонсована наприкінці 2021 року. Відмовлятися від пакетів будуть в кілька етапів. Спочатку ціни на них підвищать, а до 2023 року зовсім перестануть продавати. Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до таких нововведень та як будуть виходити тепер ситуації. Наверно, свої. Нам, пенсіонерам, це накладно, дуже накладно. Ну що це, 3 гривні той пакет? Отрицательно. А чому? Ні, ну, щоб їх не було взагалі. Я не буду брати їх, я візьму собі, у мене є такі сумочки, тоненька така, тряпочна, хороша. Я не покупаю нічого в магазині такого, а взагалі я сумочок нашила. 3, 2, 2, 2,5, так. Як ви до такого ставитесь? Дуже погано. Та ні, альтернатив поки нема, треба мішочки шити та й все. Ще не відчув. Ну, якщо це буде как би, екологію більше захищати, ну, більш положительно, звісно. Я зі своїми хожу давно. Я не люблю ці одноразові пакети, тому що я живу возле ринку, а цей мусор і у нас во дворі літає. Ми скоро просто взагалі нічого покупати не будемо. Пакети не будуть потрібні. Стараюсь поменьше пользоваться пластиковими пакетами, это раз, потому что засоряют окружающую среду, 100% знаю. Во-вторых, но это не решение проблемы увеличивать стоимость пластикового пакета, лучше обратить внимание на саморазлагающийся пластиковый пакет. Водночас ці вимоги не поширюються на біорозкладні та надтонкі пластикові пакети, що призначені для пакування та транспортування свіжої риби, м'яса, сипучих продуктів та льоду. Вони можуть продаватися як первинна упаковка. У м'ясних магазинах міста нові цінники на пакети ще не встановили. У вашому магазині звичайні пакети, яка ціна? Безплатні. Сьогодні ще ми ніяких указань не отримали. Продукція йде з м'ясокомбінату одразу, кожен день приїжджає. Ціни у нас виставляє м'ясокомбінат, немає торгових представників. За порушення законодавства передбачено штраф від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч. У разі повторного правопорушення – до 34 тисяч гривень. На заміну пластиковим пакетам українці можуть використовувати паперові або ж еко-сумки. Вони є екологічними та коштують недорого. І стануть чудовою альтернативою пластиковим пакетам. В Україні різко зросли ціни на паливо. Станом на кінець січня ціна на бензин А95 подекуди сягає 37 гривень за літр, а ціна дизельного палива – до 36,5 гривень. Як сприйняли таке здорожчання пального слов'янські водії, про це в сюжеті. Водій зі Слов'янська Сергій розповідає, по роботі змушений їздити щоденно, тож кожен ранок починає на заправці. От буквально на днях я заправлявся бензином вторим. По ціні 31,69. От можете навіть зглянути. Чек от. Сьогодні, на даний момент, ціна підросла, ну, вважаючи, на 2 гривні. Якщо можете глянути, от 95-й, він підскочив, вважаючи, на 5 гривень. Сергій зберігає усі чеки і просто диву дається, як дорожчає пальне протягом місяця. За останні 3-4 місяці тут газ подорожав з 12 гривень до 20, ну, гляньте, 19,65. Я ще пам'ятаю, 12 гривень, тобто це ще було, ну, якби неощутимо по кошельку. Зараз на 7 гривень, на 7. 35 гривень дизтопливо. Ну, очень стремительно дорожает. Это буквально за 2 месяца. Было 32. На 3 гривні за місяць, або за півтора. Ну,
Я заправляюсь практически каждую неделю, и сумма увеличилась, ну, за последнее время, наверное, процентов на 20. Поэтому, конечно, это дорого. Ну, ездить-то надо. Пятый бензин 37 с копейками. Не так давно он еще был в районе 30. Здорожчало набагато за терміни, ну, за місяці три останніх. Так, там, ну, потрошку. Один день там на гривну, потім на гривну 50. Працівники АЗС кажуть, цінники останнім часом змінюють частенько. Найдешевше – бензин, а 95 можна придбати по 32 гривні, 92 – на гривню дешевше. Втім, зростає вартість не лише бензину, а всіх видів палива. Метанові колонки, де заправлялися переважно маршрутки та автобуси, довелося просто закрити. Тому що ціна висока. Тому заправку закрили, колонки позамотали в этот поліетилен, в мішки поліетилену, і все. Ну, коли вже по 38, по 37 він вже став, потім вже автобуси різко стали переходити на пропан. Если он был 17-15 рублей, сейчас почти 50 за осень и вот зиму. Особенно вот сейчас зимой сильно подорожал, но оно везде подорожало. Сейчас же закрываются все предприятия, которые связаны именно с газом. Тому що невигідно, не рентабельно виходить. Перевізники масово почали переобладнання транспортних засобів під пропан. Інакше кажуть, ціни на перевезення пасажирів довелося підняти втричі. Загалом здорожчання пального відчули на своїх гаманцях не тільки водії, адже традиційно вони потягли за собою і ціни на продукти харчування. У Слов'янську стрімко зростає кількість хворих на COVID-19. Нині показники зросли у 2,5 рази і перевищують середньообласні. Разом з тим, темпи вакцинації у місті знижуються. Крім того, є скарги на роботу центрів щеплення. Подробиці у сюжеті. У Слов'янській громаді, за даними медиків, за останні 7 днів зареєстровано 1286 підтверджених нових випадків COVID-19. 21 з них у дітей. Рівень захворюваності в місті збільшився в 2,3 рази порівняно з попереднім тижнем і сьогодні перевищує середньообласний в 2,5 рази. При цьому курс вакцинації пройшли менше половини жителів Слов'янська. Порядка 40 вже десь 2 дози, от, десь ще процента 2-3 накинуть, це буде ті, які не встигли отримати вторую дозу. Ну, а бустерна доза, вона йде сама, ну, теж, кстати, з бустерної дози проблем немає. Люди, чесно говоря, проніклись. Бустерне щеплення проводиться МРНК-вакциною Pfizer або Moderna. А основний курс вакцинації можна пройти, отримавши і інші вакцини. Зараз місто забезпечене достатньою кількістю вакцин і у будь-який час може замовити їх додатково. Якщо кількість бажаючих пройти вакцинацію збільшиться, і в цьому виникне потреба, як це було під час попередньої хвилі захворюваності. У нас зараз вакцини достатньо. Это раз. Во-вторых, ситуация в области изменилась в плане обеспечения вакцинами в лучшую сторону. Где-то уже, ну, если я не ошибаюсь, в декабре, в ноябре областной склад был оборудован холодильниками, которые могут поддерживать температуру 70-80 градусов. Минус имеется в виду. Сейчас мы каждую неделю подаем заявку, вот сколько нам надо, они нам размораживают столько вакцин. Ми приїжджаємо, получаємо і працюємо. Проте до нашої редакції минулого тижня надійшла скарга. Мешканець не зміг отримати щеплення в центрі вакцинації, адже вже о 2-й годині там нікого не було. Медики ж запевняють, центр працював у штатному режимі. Однак кількість доз, які надавалися сюди щоденно, була невеликою. Зараз маленький поток туди пацієнтів. Туди предварительні записи немає. Туди всі йдуть в порядку живої очереди. Чоловік прийшов, ми зробили прививки, і він пішов. В принципі, там нагрузка зараз не бриша. Якщо чесно, ми видаємо 30 доз, але ми ведемо моніторинг по кожному пункту вакцинації. Так от, на сьогоднішній день бібліотека робила порядка там в день 12-20 чоловік приходило. Зараз, от з сьогоднішнього дня, ми туди видаємо більше вакцини.
Для того, щоб отримати щеплення у зручний для вас час та певною вакциною, слід додатково уточнити її наявність в центрі за телефоном 050 213 0523. Працює центр щоденно з 9 до 15 години. В той час, як в Україні почалася чергова хвиля захворюваності на COVID-19, Англія, Нідерланди, Франція, Фінляндія та Данія розглядають можливість відміни карантинних обмежень через те, що більше 80% жителів цих країн отримали повний курс вакцинації. Як підтримують аграріїв на Донеччині? Про це говорили на традиційному брифінгу у Донецькій ОДА. Програму підтримку хвалили в минулому році і діятиме вона до 2027 року. Здебільшого аграрії Донеччини займаються рослинництвом. У минулому році Донецька область перевищила досягнення всіх попередніх років. Зібрали більше 2 мільйонів тонн зернових. Тож мають намір підтримувати інші галузі – тваринництво і садівництво. У 2022 році будуть діяти 4 напрями, 4 програми. Перший – це він вже діє у нас декілька років – це підтримка фізичних осіб, власників корів, компенсація 75% за придбання доїльних апаратів. Буде діяти порядок по компенсації 75% за придбане обладнання для переробки сільськогосподарської продукції. Але тут він буде діяти тільки для сімейних та сімейних фермерських господарств. Максимальна вартість, яка буде відшкодовуватися, це 150 тисяч гривень. Допомагатимуть тим, хто буде висаджувати нові сади. Заплановано, що це буде половина вартості. Також підтримуватимуть фермерів, які розбиватимуть нові теплиці. Сума коштів – до 150 тисяч гривень. Будуть відшкодовувати 50%. Розповіли також про ринок землі. За словами Олени Рибакової, власники паїв не поспішають продавати свої земельні ділянки. За півроку на Донеччині уклали 1500 угод купівлі-продажу земельних ділянок. У Краматорську триває будівництво 12-поверхового будинку для переселенців. Інформацію про хід робіт розмістив Павло Кириленко на своїй сторінці у Фейсбук. Будівельники почали цегляну кладку 7-го поверху. Працюють навіть під час морозів. Про роботи на будівництві розповів виконроб Олександр Бондаренко. Він набагато теплее, допустим, зараз, в наше время, чим моноліт або технологія, яка виконує спиноблоком. Починає з підвалу, у нас буде використана нова технологія. Це умна рамка, яка буде определяти подачу теплоносителя. В каждой квартире будет позволена установка теплового счетчика. Будет система дымоудаления современная. То есть это будет безопасный дом. В случае пожара будет какое-то время определенное для эвакуации. Дым высосет через вентиляторы на крыше. Будут стоять датчики, которые будут срабатывать на огонь и дым. Кажуть, будинок споруджують з дотриманням сучасних норм. Має бути теплим та розумним. З можливістю встановити теплові лічильники в кожній квартирі та сучасною протипожежною системою. Поблизу Слов'янська виявили схорон боєприпасів. Поліція разом із СБУ знайшли небезпечні предмети на території домовладіння. Там мешкав 54-річний чоловік, учасник незаконних збройних формувань. Слідчі дії відбувались у рамках розпочатого раніше кримінального провадження за фактом участі мешканця селища Ра-Олександрівка у незаконних збройних формуваннях. Примкнувши до бойовиків, 54-річний чоловік виїхав на тимчасово окуповану територію. Проте співробітниками Служби безпеки України було отримано інформацію, що за місцем його колишнього мешкання може зберігатися зброя. Після отримання дозволу суду в вказаному домовладінні було проведено сумісний обшук. Господарчої будівлі слідчі поліції Слов'янська вилучили зброю та боєприпаси, що становили небезпеку для оточуючих. ВЗД 6Ч без маркувальних позначень. РПГ-22. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Небезпечні предмети знищать на спеціальному полігоні. Такими були новини сьогодні. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре. Бувайте здорові, шановні, та бережіть себе.